Так, і згадав ти про те, що Білорусь вже не розказує, звідки готується нападіння, а сама готується відбивати якесь нападіння чи йти в наступ. Так от, після заяви Олександра Лукашенка, будь-які навчання за участю білоруських військовослужбовців слід розглядати як підготовку до майбутньої участі Мінська у війні з Україною та Європою. Таку думку висловив майор ЗСУ Максим Жорін. Він вважає, що навряд чи заяви Лукашенка свідчать про те, що завтра почнеться наступ із Білорусі на Київ, проте нагадав Жорін, що з території цієї країни від перших днів повномасштабного вторгнення летіли ракети по Україні.